Доброго дня! Сьогодні розповім про каву, яку маю в наявності, і з цінником, звичайно, разом. Так, тож давайте почнемо з самого верху. Це 100% арабіка свіжого обсмаження, Сальвадор Сан-Хосе та Ефіопія Гуджі-Муліш. Це кава, яка має ярку кислинку, звичайно, в Ефіопії вона більша. Якщо ви полюбляєте 100% арабіку з цікавим смаком, то дуже рекомендую. Далі в нас іде декафінована Коламбія зліва, оця пачка. Якщо ви хочете каву без кофеїна, рекомендую, сам пробував. На смак звичайна кава, обсмаження середнє-темне, приємно п'ється, нема ніяких відчуттів, що ви п'єте каву без кофеїна. Звичайна кава, але не додає оцієї супербодрості, яка нам дарує кава. Якщо вам це не потрібно, то рекомендую. Далі, знову Сальвадор, 100% арабіка свіжого обсмаження, 700 гривень. Потім Лавацца Ора, 670 гривень. Це середній смак кави від Лавацци. Тобто вона має і приємну кислинку, і приємну гірчинку. Не дуже важка, міцність в неї по версії Лавацци 5 з 10. Легко п'ється і приносить задоволення. Далі в нас Tierra Selection, теж 100% арабіка. Вона трохи міцніша за Ора та має легкий відтінок молочного шоколаду. Тож дуже цікава кава, приємно п'ється, дуже рекомендую. Сам пробував, дуже сподобалось. Потім Lavazza Crema e Aroma. Це купаж 60/40, 60 арабіки, 20 робусти. Темного обсмаження. Це для тих, хто любить поміцніше. Така гіркенька, насичена кава. Смак кави класичний, більш в акцент гірчинки. Так, далі в нас 350 гривень Італіано Вера Рома. Купаж 50/50, світле обсмаження. Україна виробляє. Свіжа кава. Приємно п'ється. Кремовий відтінок. Далі нижній ряд у нас іде Lavazza Crema e Gusto. Це купаж 80 робусти, 20 арабіки. Це для тих, хто любить дуже міцну каву. Навіть на ній написано 9 з 10 міцність по версії Lavazza. Це дуже серйозно, бо Lavazza, чесно кажучи, міцність своєї кави трохи занижає в рейтингу. То це така кава просто, я думаю, буде дарувати бодрості дуже багато. 100% темне обсмаження, еспресо, суміш. Потім Бразилія Санто свіжого обсмаження, 100% арабіка, Україна робить на диво. Санто він же сам по собі такий недорогий, дуже такий, я б сказав, мейнстрім кава. А ця світлого обсмаження така дуже приємна. Теж пробував собі на Юрії варити, дуже приємні відчуття. Така кремова, неважка, кислинка в наявності, легка гірчинка теж є така кава, яка всім сподобається. Надалі, Lavazza Tierra Colombia, темне обсмаження з легким відтінком манго, і Tierra Brasilia. Це дві еспресо-суміші, які такі важкуваті, чесно кажучи, трохи пересмажені. Тобто, якщо ви любите таку важку гірку каву, це десь про то. Потім Dallmayr Crema Aroma, 100% арабіка, темного обсмаження. Почитав відгуки, людям дуже подобається, сам ще не пробував, але судя по відгукам, приємна, класна кава. Я думаю, от як Dallmayr продома знизу, пів кіла. От десь такий класичний смак класичної кави. Так, в нижньому рядочку у нас зліва направо. Це купаж 80/20, вага 250 грам. Гондурас на робусту, Індія, Гондурас, звичайно, арабіка. Така середня кава з легкою акцентом в кислинку. Теж, якщо хочете спробувати свіже обсмаження, рекомендую. Потім Lavazza Ora, то саме як велика, м'яка приємна кава від Lavazza, 250 грам. Потім Dallmayr Prodomo, темного обсмаження, 100% арабіка з легким акцентом в кислинку все ж таки.
От, вона більш міцна за лавацура, така теж відома популярна кава. І три види свіжого обсмаження в кілограмових пачках. В паперовому пакеті це Ефіопія, всі, до речі, 80 на 20. В білому Бразилія Муджиана на 20 робустий Індія. І справа той самий Гондурас на робустий Індія 80 на 20, що й в невеличкій 250 грамовій пачці. То так, якщо щось зацікавило, звичайно, звертайтесь. Буду радий запропонувати ці свіжі, класні сорта кави. І, до речі, порекомендую, яка б вам більше підійшла, в залежності від того смаку, який ви полюбляєте. Тож, дякую за увагу. До побачення.